тут оце воно закінчиться, ця вода, воно буде пилікати. За майже 3 місяці у лікарні він у деталях вивчив весь процес лікування. Коли в руку, там хімію капають, глюкозу капають, багаточку капають. А ще дізнався, що таке побічні ефекти. Тошнить, рвота, зуби болять, там, живот болить, стоматит. І неспроможність рухатися від болю. Сестра пішла в магазин, там їсти захотів, не можу піти взяти. Наприклад. А ще повна втрата волосся. Через другу хімію, да. Через другу хімію вже випадало. У таке лікарняне пекло хлопчик потрапив раптово. У досі здорового Матвія виявили рак. В важкому стані. У нього на сьогоднішній день має місце нейробластома зачереного простору з ураженням кісткового мозку, головного мозку, кісток, лімфоузлів, черевної пораженини і грудної клітини. Матвій лише нещодавно знайшов родину. До цього хлопчик жив у притулку і не встиг насолодитися сім'єю. Потребує тривалого лікування з можливою трансплантацією кісткового мозку. Утім, сам Матвій не скаржиться, мов дорослий. І навіть маленьку мрію за хлопчика озвучує сестра. Ми вирішили, що ми отсюди вийдемо, у нас є така мрія, і ми там поїдемо в Макдональдс. Та аби Матвій вийшов із палати, потрібне тривале і коштовне лікування. Єдина надія цього не по руках дорослого хлопчика – щедрість небайдужих. Реквізити – Приватбанк, номер картки – 51 68 75 73 87 39 48 53. Одержувач – Гармаш Сергій Миколаєвич.